На годинниках 7 ранку. Це перші новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий поранений минулої доби на Сході. Ворог запекло обстрілював околиці хутора Вільний на Луганщині. Накривав вогнем з великокаліберних мінометів, гранатометів та зенітного комплексу. Двічі застосував протитанкові керовані ракети. Також упродовж доби окупанти били по опорних пунктах українських армійців біля Опитного, Красногорівки, Тарамчука і Гнутового. Зафіксовано більше як 10 ворожих атак. Тим часом під Донецьком бойовики проводять ще й ротацію, а наші захисники готуються до нових провокацій супротивника. Руслан Смищук продовжить. Машина маневрує поміж вирв та підбитої армійської вантажівки. Дорога прострілюється, то швидкість – запорука безпеки. Підбита була структура в прошлому году, водовозка, по-моєму. А от зліва відкрита місцевість, там вже ворожі позиції. Наша знімальна група заїжджає на позицію шахта Бутівка. Насправді ж це вентиляційно-технологічний ствол шахти Засядька. Під землею він простягається аж до самого Донецька. Нині шахтове обладнання розбите, ходи та лави затоплені. Війна точиться на поверхні. От оттуда навісиком людок стояли. Акуратно скользко. Хлопці вже як могли засипали ці льод. Зараз тут щодня тумани і дощі, земля вкрита шаром криги. Не найкращі умови для бойових дій. Окупанти, немов користуючись поганою погодою, міняють контингент на своїх опорниках. Робота тепловоза, робота тяжкої техніки, прогрів. Не в плані, що стріляють, прогрів. Видимість погана, як з нашої сторони, так і з їхньої. До ворожих позицій настільки близько, що чутно супротивника. Армійці навіть розрізняють їхні голоси. Точніше, не чують знайомих. Навіть голоси помінялися людей, які стояли на позиції. Ми слышим їхні розмови, ссори, там, п'яний от этот бред їхній. Так що це дуже близько, і ми прекрасно розуміємо, що не ті люди вже підходять. Услід за лайкою починається чергова стрілянина. Не скажу, що у них там особа тактика якась. А так, ну, починають прострілювати, ми починаємо прострілювати. Потім можуть працювати з міномета. Це як, воно завжди неожиданно. Бійці вже знають, що атаки бойовиків стануть ще зухвалішими, коли окупанти після ротації обживуться на позиціях. Руслан Смищук, Дмитро Раскольніков та Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер». Мережу інтернет-провокаторів, які працюють на Росію, викрила Служба безпеки України. Найманцям платили за ширення паніки в інтернеті, що начебто виникла через запровадження в Україні воєнного стану. Зловмисник, якого вдалося вистежити, публікував брехливу інформацію про ситуацію в Керченській протоці, боронив російських прикордонників, а ще виставляв підроблені фото буцімто з чергами біля продуктових крамниць. СБУ виявило його переписку з російським куратором, тепер розшукують інших учасників мережі. Несколько последних дней россияне скидывали мне статьи с фотографиями повесток военкомат, что якобы в Украине началась мобилизация. Сейчас я понимаю, что их основная задача была сеять панику среди населения. Допустити українських консулів до захоплених моряків пообіцяли в МЗС Росії. Напередодні тамтешні дипломати вперше за 10 днів офіційно сповістили українське МЗС, що військовополонені моряки перебувають у Москві у слідчих ізоляторах. Про це у Твіттері написав Павло Клімкін. Міністр закордонних справ наголосив, українська сторона робить усе, щоб консули відвідали бранців якнайшвидше. Нагадаю, 25 листопада російські силовики атакували судна ВМС України в Азовському морі. Захопили екіпажі 24 українці. Підконтрольні Росії суди в анексованому Криму моряків заарештували, а вже наступного дня їх переправили до Москви в слідчі ізолятори Лефортово та Матроська Тиша. Запровадити нові санкції проти Росії за агресію в Азовському морі закликав Петро Порошенко західних партнерів. На його думку, новий пакет обмежень допоможе Україні захистити суверенітет і територіальну цілісність. В інтерв'ю агенції Bloomberg президент також попросив НАТО збільшити присутність в Азовському та Чорному морях і подякував світовим лідерам за підтримку, яку вони вже надали нашій державі.
Мілітаризація Криму Росією – не лише проблема України. Це загроза безпеці усієї Європи, заявив постійний представник України в ООН Володимир Єльченко під час брифінгу в Нью-Йорку. На його думку, анексований півострів Москва використовує як військову базу і через нього намагається поширювати свій вплив. Агресивні дії Росії в Азовському морі обговорять також під час Ради ЄС. Засідання відбудеться 10 грудня. Міністри закордонних справ країн ЄС також планують провести неформальний обід із очільником українського МЗС Павло Клімкіним. Через агресивні дії Росії Сполучені Штати готуються направити свій корабель у Чорне море. Про це повідомив CNN із посиланням на власні джерела. За інформацією телеканалу, військові попросили Держдепартамент сповістити Туреччину про свої плани. У Держдепі журналістам розповіли, американський 6-й флот готовий допомогти там, де є труднощі. Його кораблі постійно проводять оборонні операції у міжнародних водах і повітряному просторі Чорного моря. Посли країн Євросоюзу ухвалили рішення про санкції щодо 9 осіб, відповідальних за організацію псевдовиборів на окупованих територіях Донбасу. Затвердити перелік мають міністри закордонних справ ЄС наступного тижня. А ось щодо обмежень через російську агресію в Азовському морі, то це питання в Брюсселі поки що не узгодили. Про другий день міністерських зустрічей Олена Абрамович розкаже. У порядку денному зустрічі очільників МЗС країн НАТО українського питання немає. Проте тема досі актуальна. Верховний представник ЄС з питань безпеки Федеріка Могеріні перед початком засідання заявила, зустрічатиметься з очільниками МЗС Росії та України. І ще раз наголосила, ЄС на боці Києва. Ми надзвичайно занепокоєні розвитком подій в Азовському морі. І не лише через напад на українців. Активність у цій акваторії суттєво сповільнилася. Це стосується і кораблів, які ходять під прапорами країн ЄС. Тобто ми відчуваємо вплив на нашу економіку. Це окрім безпекової ситуації. Чи готовий ЄС відповісти Росії санкціями, Могеріні не уточнила. Це питання, за її словами, досі дискусійне. Як відомо, для нових санкцій з боку ЄС потрібні два моменти. Міцна правова основа, і вона базується на інформації, якою обмінюються всі держави-члени, та єдність усіх країн ЄС. Дискусії тривають, тому поки що я це не коментуватиму. До сильної та стратегічної відповіді ЄС та НАТО напередодні закликав міністр закордонних справ України Павло Клімкін. В Альянсі провели засідання «Україна-Грузія-НАТО». Угорщина цього разу не заперечувала. Проте розраховувати на швидке відновлення роботи комісії Україна-НАТО не варто, заявив очільник угорського МЗС. І попередив, Будапешт блокуватиме її роботу доки, цитую, Україна не припинить систематично порушувати права угорської громади. Доки українці не змінять своєї політики щодо національних меншин, доти й Угорщина не змінить ухваленого рішення щодо ветування засідань комісії Україна-НАТО. Будапешт, нагадаю, чекає від Києва змін до закону про освіту, за яким українська мова стає обов'язковою в школах нацменшин. Дискусії з цього питання тривають уже понад рік. І хоча напередодні Павло Клімкін запевнив, що відносини двох країн перебувають на висхідній траєкторії, його угорський колега, схоже, не змінив своєї думки. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». І це остання новина у випуску. Залишайтеся на Інтері і рівно о 8:00 зустрінемося знову.